Вітам вас сердечно на каналі Людмила Циганкова і на початок це поділитися моїм новим образом, який я намалювала олійними фарбами на полотні 70x100 шпахли. Дуже цікава техніка, дуже цікавий сюжет, і ми вже будемо малювати дуже дуже таких містечок на берегу моря. То акурат був Ципр. І хотіла б розвинути такий темат, як зміни в житті чоловіка і, передусім, зміни в житті чоловіка доїжджалого, який вже не мертвий, а може навіть і не мертвий, і мам не дуже мертвий, і як зробити ці зміни. Ну, я мислю, нема цього страшитися, ні віку, ні тобто, ні старчі пінензи. Зараз дуже різних можливостей. Сама хоче проводити ці зміни в своєму житті, для того, що хоче мати кавалик своєї прищення на берегу моря, теплого моря, де могла б далі творити, малювати такі містечка. І цілий час мислю, аналізую, збираю інформацію, як зреалізувати той помисел. Очевидно, коли чоловік має фундуші, то без проблем, зараз можна в кожному краю набити нерухомість, і вже маєш той кавалик на тим теплом морі. Але коли замало ти фондуша, теж можна не, як то мовиться, не розігнавати з такого моження. Існують різні можливості. Очевидно, є кредити, хіпотеки. Ніхто вже дуже вчитів катему, але я зато, можливо, то є одна із можливостей, щоб зробити фондуші для реалізації своєго моження. Ну, бенду, якщо вас зацікавить цей темат, бенду оповідать, як я набула ті фундуші і як я бенду набувати нерухомість в такому чудовому краї, як Іспанія. Тамтим роком ми були на Франції, дуже мені сподобалась Франція, дуже сподобалася Ніцея, малювала я на плацах Ніцеї в Інстаграмі. Я виставила навіть здіння, навіть зробила виставу своїх образів і ікон в ресторації на променаді інгліз єдного пана Вальдемара з Польщі, який проводить чудовну ресторацію. І так, во Франції може чудовне містечко на берегу того моря, узорового вибрежжя, теж чудовне. Все файно, правда, життя трошечки задрога. Зараз на кінці Козирника хочемо з колежанкою поїхати до Іспанії, Коста Бланка і до Тарів'єхи. Задачимо, що це за містечко, яке там море, який там клімат, і як можна там творити. Задачимо. Наразі тільки мислимо, аналізуємо, збираємо інформацію. І найважніше, я збираю інформацію, як змінити своє життя, як реалізувати свої мріяння. Ну, наприклад, щоб мати той кавалик своєї прищення на берегу теплого моря і такого чудового краю. Я мислю, що ні вік не гра, ні фундуші, ніс не гра. Не може стати перешкода, якщо чоловік захотів щось зробити в своєму житті, щось нового, припровадити щось нового, цікавого. Наприклад, я хочу це зробити, ну, для зміни клімату, то є одна справа. І тим паче, що та нерухомість я хочу додатково, щоб вона була. Для того, що Польська кохана, все супер, то моя родина, діти мешкають в Польщі,
Польська дуже чудовий край. Але теж хотілося б помешкати там, де трошечки інший клімат, тепліший, комфортніший. Ну і хотілося б показати себе, зреалізувати себе, розвинути свою творчість. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dlatego mówię, żeby być zadowolonym życia, to zawsze trzeba słuchać siebie, swoją intuicję, swoją duszę, co ty chcesz. Są ludzie, którym starczy, nigdy nie chcą jechać i bardzo fajne im w tej miejscowości, oni realizują się. I to najważniejsze. Ja myślę, realizować się trzeba в каждом веку, с каждыми возможностями и реализоваться творче. Как я уже говорила, сгодня этой пирамиды Масловой, пирамида подшип человека, подстоловой и так далее, на гуже та самореализация. И то повинна творче самореализация. А především для людей уж таким доезжалым веку, где, как то мовище, już ty jesteś na emeryturze, już możesz odpoczywać, ale tego za mało dla ciebie. Ty jeszcze chcesz coś zrobić w tym życiu, śpiewać, tańczyć, malować. Także będę organizować, możliwe, że to już w Hiszpanii, takie wernisaże duszy, warsztaty malownicze będą nagrywać to i wystawiać na swoim kanale YouTube. Pokażę, jak ja będę zmieniać swoje życie i zapraszam wszystkich, żeby nie mieli blokad, strachu. Chcecie zmienić. Róbcie chociażby kroczek po kroczku do swojego marzenia. Oczywiście marzenie, cel u was powinien być nie mniej więcej konkretny, co wy chcecie. А найважніше послухати в тиші, в спокої, уединення, чи то ваше, чи то згодно з вашою душею, з вашим серцем, і ділати поволі, ну, напевно, ділати, а не сидіти, тільки мажити. Життя вам всього доброго в тим житті. До відзення.